7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Майже 12 тисяч українців захворіли на ковід минулої доби. Найбільше у Києві, Дніпропетровській, Одеській та Черкаській областях. 159 людей померли. До лікарень доправили понад 1500 інфікованих. Через зростання кількості хворих уряд виділив кошти на розгортання мобільних шпиталів. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Було виділено 118 мільйонів гривень. Буде облаштовані вони в місті Київ, міста Одеса і місто Краматорськ. Обрали ці три локації для облаштування мобільних шпиталів. В зв'язку з чим це робиться? В зв'язку з тим, що темпи зростання кількості хворих на COVID-19, вони дуже великі. Новий коронавірусний рекорд у світі. За минулу добу від недуги померли 10,5 тисяч людей. А кількість інфікованих за минулий тиждень зросла майже на 4 мільйони. Це найвищий показник від початку пандемії, повідомляє ВООЗ. На сьогодні загальне число хворих на ковід – 56 мільйонів. Близько 40 мільйонів одужали. Померли майже 1 340 000 людей. Найбільше летальних випадків у США, Бразилії, Індії та у Мексиці. Один ворожий обстріл зафіксували на Донбасі минулої доби. Неподалік Новотроїцького російські окупанти атакували з протитанкового гранатомета. Стріляли неприцільно, тому вогню у відповідь українські військові не відкривали. Із передової репортаж Ігоря Левенка. Передова в районі невеличкого селища Шуми. Два роки тому, у серпні 2018-го, українські війська з боями взяли цю територію під контроль. Фактично, це вже околиця тимчасово окупованої Горлівки. Голову пригинай. У вересні цього року саме ці позиції викликали так багато розмов та скандалів. Окупантам здалося, буцімто наші військові облаштували нові шанси всупереч умовам всеосяжного перемир'я. Російські маріонетки грозилися розгромити ці укріплення і зірвати перемир'я. І тристороння контактна група задумала проінспектувати ці окопи за участю бойовиків. Хотів інспектувати, але я вам скажу, що дуже добре для них, що у них ця затія не вийшла. Ніхто б цього не дозволив, тому що ми ще й громадяни України, і не тільки військовослужбовці. Армія цього, я думаю, що не стерпіла. В окопах нас супроводжує Микола. Боєць має псевдо-депутат, бо він і справді депутат Херсонської обласної ради. Депутатська приймальня, бачите, от ви прийшли до неї, так що ласкаво просимо. Микола каже, на початку війни волонтерів, часто бував на фронті, а три роки тому сам підписав контракт із морською піхотою. Яке тут перемир'я депутат з окопів хоче повідати депутатам столичним. Каже, із задоволенням влаштував би екскурсію колегам. Бажано, коли стемніє. Тільки наступає вечір, це 7-8, один вечора починається стрілянина. Постійно ведуться провокації, тому що ворог дуже сильно боїться, що ми будемо наступати. Тож найманцям в окопах не сидиться. Всупереч усім угодам вони регулярно проводять розвідку. Як з повітря, так і групами підкрадаються до наших позицій. Підходять, підлазять, підповзають. Кожен раз ми їм переконливо натякаємо, що ходити сюди не треба. Проте вони намагаються повторити, так би мовити, подвиги своїх попередників і поїхати додому якнайшвидше в пакетиках. От. Ну і також постійно літають ворожі безпілотники. Підлетів, над нами повисів. Я почав з автомата по ньому стріляти безуспішно. Він замітив, виходить, і почав продвигатися далі по лінії. Ну і тоді я вже взяв пулемет і з пулемета його зняв. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Валерій Соловчук. Новини телеканал Інтер. Лукашенко розпорядився знести меморіал активістам у Мінську. Таке доручення він назвав наведенням ладу. Мовляв, не дасть перетворити Мінськ на цвинтар. Нагадаю, нещодавно в столиці Білорусі невідомі викрили та забили на смерть активіста Романа Бондаренка. Після цього в країні почалися акції пам'яті. У неділю на місці викрадення чоловіка мінчани встановили меморіал, приносили квіти та лампадки. Понад 1000 людей забрали до поліцейських відділків. Грабіж століття розкрили. Німецька поліція затримала підозрюваних у пограбуванні Дрезденської скарбниці зелене склепіння. Хто вони і чи вдалося вийти на слід викрадених коштовностей, вартість яких перевищує 1 мільярд євро, розкаже Тетяна Логунова.
Це була одна з наймасштабніших і найвидовищніших спецоперацій німецьких силовиків. 1500 поліцейських і спецназівців обшукували помешкання і гаражі в різних районах Берліна, щоб знайти коштовності, викрадені з Дрезденської скарбниці зелене склепіння, і затримати людей, підозрюваних в організації пограбування. Заарештовані троє чоловіків. Вони громадяни Німеччини, які належать до одного з берлінських кланів. Йдеться про представників так званого клану Реммо. Це велика родина арабського походження, добре відома німецьким правоохоронцям. У лютому членів цього клану засудили за викрадення з Берлінського музею 100-кілограмової золотої монети. Ці експонати досі не знайшли, так само, як і коштовності з Дрезденської скарбниці. Викрадені витвори мистецтва вказані в ордерах на обшук, але це буде неабиякий успіх, якщо нам вдасться їх знайти через рік після пограбування. Втім, як кажуть, надія вмирає останньою. Дрезденську скарбницю «Зелене склепіння» пограбували в листопаді минулого року. Злодії підпалили розподільний щит і відімкнули будівлю від електропостачання. Потім зняли з кутового вікна решітку і пробралися в музей. Уся операція, яку зафіксували камери відеоспостереження, тривала кілька хвилин. Крадії підійшли до однієї з вітрин, розбили її, забрали коштовності і відразу ж залишили будівлю. Винесли кілька десятків прикрас, серед них три рідкісні гарнітури 18-го століття, інкрустовану діамантами шпагу, польський орден Білого Орла і дрезденський білий діамант. Приблизна вартість викрадених коштовностей – мільярд євро. Чи вдасться повернути експонати до музею – велике питання. Поки що німецькі слідчі не знають, де і у кого можуть зберігатися викрадені коштовності. За інформацією, яка допоможе знайти дрезденські скарби, обіцяють щедру винагороду. Поліція – 500 тисяч євро, анонімні меценати – 1,5 мільйони. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Новини Німецьке. Бюро телеканалу «Інтер». На Закарпатті на висоті майже півкілометра прижилися саджанці хурми. Вже 20 років екзотичний фрукт вирощує місцева жителька. Скільки коштують плоди і як доглядати за такими деревами в Україні, розкаже Мар'яна Мартин. Помаранчева, соковита, насичена вітамінами, часом терпка. Це хурма. Не так давно вона була екзотикою. На ринки країни її привозили з Іспанії та Туреччини. Нині... Є в нас хурма домашня, з Виноградова. Ось такі, бачите? Хороша, не терпка, як мед серединки. Вирушаємо в пошуках вітчизняної хурми у Виноградово. Ягода тут росте не просто в саду чи на городі, а на горі. Чорна гора – унікальне місце в Україні, адже це вулканічний останець. І магма тут досі гріє землю. Пані Наталія не могла не скористатися таким дивом природи. 17 років тому посадила тут перший саджанець хурми. Починала з закритими, зав'язаними очима. Я абсолютно нічого не знала про хурму. Жінка з допомогою соціальних мереж дізналася про всі тонкощі вирощування соковитої ягоди. І, як виявилося, хурма, незважаючи на своє екзотичне коріння, абсолютно невибаглива та щедра на врожай. Хурма дуже реагує на ласку. На ласку, дійсно на ласку. От ви її нагодуєте, ви її погладьте, ви до неї притуліться. І вона вам так віддячить. Нині в саду Наталії ростуть та плодоносять саджанці з усього світу. Італії, Іспанії, Америки, Росії, Франції. І все це різні сорти. Шоколадна, мускатна, ванільна, жовта, зелена, бордова, помаранчева, навіть чорна. У саду жінки майже 300 дерев. З одного в середньому збирає 100 кілограмів плодів. Хурма дозріває наприкінці осені. Якщо листя починає червоніти, жовтіти, все, фізіологічна стиглість є вже. Отак. Ага, відкручувати? Так. Да. Або зрізати ножницями. О. Хурму із свого саду Наталія Мартинишинець розпродує знайомим чи постійним клієнтам. На ринках Закарпаття коштує ягода від 60 до 80 гривень за кілограм. Зараз покажіть. Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. Да. Чудово. Ніколи не знав, що в Закарпатті вирощують хурму. Будете знати. Ну давайте тоді кілограмчик. Хурма – зимова ягода, тож у грудні її ціна дещо зменшиться. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося.
До зустрічі.